непрості часи, треба дозволити собі відволіктися. Футбол підтримає тебе. FabBet – титульний спонсор ФК Поділля. Професіональна футбольна ліга представляє матч 15-го туру чемпіонату України з футболу серед клубів першої ліги А. Сьогодні ми будемо стежити за протистоянням між футбольним клубом Поділля та футбольним клубом Хуст. Вітаю вас, шановні глядачі. Ну і якщо говорити про математику цього протистояння, зустріч сусідів по турнірній таблиці, Поділля на 8 сходинці із 13 очками. Однак Нива, що йде сходинку вище, зіграла на матч більше. Відповідно, у випадку перемоги сьогодні Поділля має змогу зрівнятися із Нивою за заліковими очками. Хуст іде сходинку нижче за хмельничан і, відповідно, у випадку перемоги має змогу Поділля випередити 11 очок у команди Володимира Циткіна. Зрозуміло, що з турнірної точки зору можна чекати, звісно, прогресу, і очевидно, що обидві команди прагнуть до цього прогресу, що обидві команди прагнуть до покращення свого турнірного становища. Можна сказати про історію протистоянь цих команд. Лише одна зустріч відбулася між Поділлям і Хустом, і перемогу у ній святкували сьогоднішні гості. Перемога була з рахунком 2-1 на їхню користь, тож про певний реванш, я думаю, теж є сенс говорити, про намір Поділля цю ситуацію історичну виправити і піти далі. У білих кольорах гратиме сьогодні футбольний клуб Поділля. Задоя буде виконувати подачу з кутового, поруч є партнер, але Задоя відповідає за більшість стандартів Поділля. Навіс. Нема удару, ось зараз і удар, і м'яч усіці воріт, це 1-0 на 6-й хвилині, Поділля відкриває рахунок у протистоянні, вдається забити, ефектне святкування, привіт до Едінсона Кавані, Максим Войтєховський відзначається голом, 1-0, забули, звісно, так, це чистий гол, тим більше лайнсвумен була в чіткій позиції для того, аби бачити периметр зони. Войтєховський. Непогане продовження. І знову через 2 на 3. Вихід! Удар по воротах. Небезпечний, але м'яч проходить повз. Дуже непоганий розіграш. Ну і можна говорити, як довірно загалом розігрували. Задоя. Діагональ. Ах, здавалося, що пройде. В принципі, проходить. Ще передача. Класний пас. Удар в дотик. Сейв воротаря. Добивання. І ще один сейв. Ігор Левченко двічі рятує команду. Прекрасна передача була зараз. Це гольовий момент однозначно. Вишукана атака. Реально дуже красиво все зробили. Задоя пробиває і забиває Задоя. 2-0. Рахунок 2-0 у цьому матчі. Ну а що я казав? Чом би не пробити? Задоя пробиває по воротах. Левченко погано підготувався до цього стандарту. Подача. Удар по воротах дуже небезпечний. Левченко рятує команду. Ну, я вам скажу, Левченко пропустився помилки під час другого голу Задоя, але вже двічі врятував команду від дуже-дуже і дуже небезпечних ударів. 41 хвилина, наближається до завершення перший тайм. Хороше забігання через лівий фланг. Удар не дуже хороший. Але я би тут говорив про те, що зону провалили на правому фланзі захисту господарі поля. Ну, я думаю, що мало хто може сказати, що такий проміжний підсумок цього протистояння, такий підсумок першого тайму несправедливий. Мені здається, абсолютно логічний. Завершується перший тайм. Ми з вами у Хмельницькому на стадіоні Поділля. І будемо стежити за другим таймом матчу 15-го туру першої ліги України між Поділлям і Хустом. Забиває Поділля третій гол. Тим часом Божинар забиває втретє. На 57-й хвилині Поділля збільшує свою перевагу. Войтєховський чудово зіграв у цьому епізоді. Оробець блискуче прострелив. Ну і прекрасно відкрився у темп цієї атаки Божинар. В атаці Баник. Подає Баник, є удар по воротах. Небезпечно було зараз. Зараз насправді загрозливо.
прострільна передача, можливість для завершення, є удар по воротах, 4-0. 4-0, Поділля забиває четвертий гол у ворота Хуста. Дивимося ще раз. Ну, подумалося, що можна продовжувати розіграш пасом далі, ширше ліворуч, що там є адреса. Але Прихна вирішив бити сам, ну і був правий, забиває він гол. Подача. Можливість для того, аби забити, бодай гол у відповідь була у Хуста, але непогода врятує. От зараз у ці хвилини два супермоменти мали гості. Розібралися голкіпери з захисниками. Дивимося ще раз. І ще добивання м'яч у сітці воріт. Таки 4-1. Таки вдається Хусту один м'яч забити. Таки вдається один м'яч відіграти. Кавері на розіграші стандарту, після чого і буде завершено цей поєдинок. Поділля здобуває сьогодні 3 очки і покращує своє турнірне становище, як я вже говорив, випереджають вони команду, що йшла вище. Поділля на 7-й позиції опиняється із 16 очками, випереджаючи Ниву з Тернополя. Дякую вам за увагу, шановні глядачі. Матч завершився з рахунком 4-1.